Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Російські війська у ніч на 22 серпня завдали ударів по трьох районах Дніпропетровщини – Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському. Нікополь обстріляли з градів та ствольної артилерії тричі за ніч. У житлові квартали прилетіли 42 снаряди. Попередньо поранені четверо літніх містян. Двоє з них у лікарні. У місті два будинки зруйновані, майже 50 понівечені. Снаряди пошкодили дитячий садок, магазини, аптеки, ринки, суд та автовокзал. Через обстріли сталося 5 пожеж, полум'я надзвичайники загасили. Окрім цього, виведена з ладу лінія електропередач. Близько 2000 людей залишилися без світла. Електрики вже працюють. У Криворізькому районі з ураганів обстріляли Зеленодольську громаду. Руйнувань та травмованих немає. По Синельниківському району поцілили ракетами. Зруйнували сільгоспідприємство, школу та будинок культури. Про ситуацію з обстрілами розповідає представник ДСНС області Сергій Ковтонюк. Вчора ворог вдарив з ураганів по Зеленодольській громаді Криворізького району. Від обстрілів загинула жінка, 59 років, поранено 6 дорослих та 1 дитину. Всі 7 поранених зараз знаходяться у лікарні. Медики оцінюють стан 5 дорослих та 9-річного хлопчика як середньої тяжкості. 42-річний чоловік знаходиться у тяжкому стані. Від російської атаки у Зеленодольську пошкоджені житлові будинки та спортивна школа. Сьогодні вночі ворог бив по Нікопольському району з градів та ствольної артилерії. По Нікополю агресор гатив тричі за ніч, випустивши 42 снаряди. Маємо 4 постраждалих людей. Це чоловік 53 роки та жінка 54 роки. Зараз вони госпіталізовані. Також чоловік 61 рік та жінка 68 років лікуються вдома. Внаслідок обстрілів пошкоджено дитячий садок, храм, магазини, аптеки, ринки, будівлю суду та автовокзал. Загалом понад 10 об'єктів. Вщент зруйновані 2 приватних будинки, більш ніж 30 з них пошкоджені. Понівечені 12 п'ятиповерхівок. Пошкоджено та знищено з 20 господарчих споруд та 2 автомобілі. Прибитий газопровід та лінія електропередач. До 2000 людей зараз залишається без світла. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій. По Криворізькому району ворог бив з ураганів. Під прицілом була Зеленодольська громада. Обійшлося без жертв та руйнувань. Також по Синельниківському району ворог вдарив ракетами, зруйнував школу, будинок культури та сільгоспідприємство. Інформація про постраждалих зараз з'ясовується. Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів, що російські війська у ніч на 22 серпня завдали ударів по трьох районах Дніпропетровщини – Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському. Нікополь обстріляли з градів та ствольної артилерії тричі за ніч. У Криворізькому районі з ураганів обстріляли Зеленодольську громаду. По Синельниківському району поцілили ракетами. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Фахівці обласного управління статистики підрахували, як змінилися ціни на товари та послуги на споживчому ринку Дніпропетровщини. За даними Держстату, продукти харчування та безалкогольні напої подорожчали майже на 3%. Значно підвищилися в ціні крупа гречана на 18,5%, рис на 17,5%, яйця майже на 10%, цукор на 7%. Натомість знизилися ціни на огірки та помідори. У межах 62% зросли ціни на кондитерські вироби з цукру, також птицю, свинину, макаронні вироби, рибу та продукти з риби, хліб, борошно. Ціни на транспорт у цілому підвищилися на 10%, передусім внаслідок здорожчання палива та мастил на 20%. Крім того, підвищилися ціни на послуги ресторанів та готелів, предмети домашнього вжитку, побутову техніку та поточне утримання житла. Як формується ціна на товар, чому залежить від долара та що таке фінансова грамотність? Про це далі розповість фінансовий експерт Кирило Черкашин. Діджиталізація зараз тема, скажімо так, номер один після війни в країні.
І тому питання фінансової грамотності та цифрової, звертаю вашу увагу, слід розглядати вже на рівні здорового способу життя. Особливо для молоді, яка є, скажімо так, авангардом змін в країні. Дійсно, тема економіки дуже важлива. Слід розуміти, що у державі немає нічого безкоштовного. Ціна. Якщо розглядати це в плані, скажімо так, економіки та грошей, то це відображення грошової вартості за послугу та товар. До ціни входять дуже багато, скажімо так, чинників. По-перше, це мається на увазі виготовлення самого товару. Ті ресурси, які були затрачені, сировина, додатково ще заробітна плата працівників, податки і додатково прибуток реалізатора, з якого також сплачуються податки. Тому, коли ми купуємо певний товар в магазині, окрім того, що ми сплачуємо вартість за нього, ми ще платимо кошти, які йдуть саме робітникам, які його виготовили. Тому наразі, щоб не було затруднень економіки, необхідно підвищувати товарообіг, необхідно купувати вітчизняні товари. Це можуть бути прості побутові речі, наприклад, якась футболка вітчизняного виробництва, якісь приладдя, там, посуд. Навіть, звертаю вашу увагу, можна звичайні продукти купувати. Це також йде з товарообіг, товарооборот, отже кошти в економіці обертаються і йде відрахування податків, працюють підприємства, і це вже допомагає країні. Загалом фінансова грамотність розпочинається з сім'ї. Коли дитина вперше заходить з батьками в магазин, є, скажімо, таке розуміння «у дитини хочу». І батьки повинні донести до дитини, запитати в неї, чому це тобі треба. Наприклад, вона може якусь там звичайну цукерку просити, але вона їй не сподобається, відкусить та викине. І, наприклад, якщо дитині дають дорогоцінну іграшку, щоб вона одразу її не зламала, щоб вона її цінувала. Також батьки, коли вже дитина старшого віку, можуть брати дитину на роботу. За кордоном є навіть така практика, мається на увазі підприємство, де це безпечно. Одразу дитину вести на якусь, скажімо так, залізничну станцію або металургійне виробництво – це небезпечно. Або, скажімо, атомну електростанцію. А якщо, наприклад, це журналіст, фінансист і роботодавець дозволяє привезти дитину, показати, де працюють батьки, що вони не цілий день гуляють десь у парку, або як дитина вважає, що вона просто там, бо батько сидить за комп'ютером, там клацає на кнопки якісь і за це отримує ті ж цукерки. А щоб комунікували батьки з дитиною, цим самим вже у дитини сформуються такі поняття, що чим займаються батьки, і вона вже з цього досвіду може формувати своє майбутнє, обираючи професію, і у дитини буде розуміння, скільки заробляють батьки коштів. Наприклад, друзі батьків чим заробляють, на яких автівках їздять. Всі ми, особливо підлітки, мріють про авто, і як на нього заробити. Чесно, звертаю вашу увагу, чесно. І все це вже формує дорослу особистість. Тому що вже дитина навчається в школі, там звичайні там викладачі будуть доносити інформацію, вона теорію буде бачити, а практика життя – це вже формується в родині. Навіть, скажу такі прості приклади, економія в сім'ї. Цілу ніч може десь горіти світло у дворі, щоб його вимикали, ту ж воду, щоб вже економити потрібно. Тому що економіка – це не тільки там податки, якісь там високі матерії, цифри, там якісь незрозумілі показники і коефіцієнти. Це побут, це та сама плата за комунальні послуги, та сама електроенергія, яка може та лампочка горіти цілий день вночі. Зараз ми викликаємо все ж таки світломаскування її. А коли цивільне життя, ми могли б не помітити, що горить та лампочка в садку цілу ніч і все. А все ж таки це кошти, це експлуатація тієї ж лампочки, це все ціноутворення. Загалом, підсумую, мається на увазі, що не соромно заправляти власну автівку, їздити кудись відпочивати після робочого дня та купувати товари для того самого відпочинку. Культурного мається на увазі, тому що дійсно зараз вже літній період, хочеться у вихідний день після тяжкого робочого тижня десь відпочити. Мається на увазі виїхати на природу, де це дозволено, звертаю вашу увагу, на пляжі, скажімо так, посидіти, напій якийсь випити, з'їсти морозиву, також з дітьми сходити і в торговий центр якийсь. Тим самим ви спонсоруєте економіку, відпочиваєте, відновлюєте власну енергію, яку згодом витрачаєте на роботі. За останній час, тим паче період карантину, багато людей перейшло на оплати в інтернеті, покупки за допомогою карт.
Раніше це вважалося безпечніше, тому що гроші все ж таки фізичні – це мікроби. Гроші всі ми бачимо, в якому вони стані, тому що в кишенях у багатьох людей вони побувають, вони псуються фізично. І також мікроби, про які я раніше згадав. Коли розпочалася війна, деякі люди одразу почали знімати кошти з карток, був такий період незрозумілості. Наразі ми бачимо, що всі банки України працюють стабільно. Деякі з них свої сервери навіть за кордон вивезли, щоб нічого не впливало на внутрішні події в країні, не впливали на цю ситуацію з банківською системою. Інтернет працює стабільно, тому для того, щоб все ж таки розраховуватись, рекомендую використовувати картки. Деякі банки навіть залишили програми кешбеку та інші програми лояльності, які допоможуть додатково, розраховуючись карткою, економити або отримувати бонуси в форматі кешбеку або знижки. Також під час покупки в інтернеті мається на увазі, що ми можемо обрати більш вигідні варіанти. Але купуючи товари в інтернеті, також слід дотримуватись правил безпечного шопінгу, щоб це, скажімо так, не вплинуло або не натрапити на якусь шахрайську схему. І загалом дуже багато інформації в соцмережах. Також, коли ми говоримо про фінансову грамотність, де цю інформацію можна відобразити та переглянути та перечитати текстом, тому що я розумію, зараз такими загальними словами кажемо. У офіційних компаній, банків є офіційні сторінки в соцмережах. Всі ми користуємось Фейсбуком, Інстаграмом та іншими популярними соцмережами. Ви можете підписатися, наприклад, на ваш банк, слідкувати за його анонсами. Зараз дуже популярно звіти викладати, щоб дійсно клієнти вже відчували спокійно себе, коли користуються банком. Також банки зараз не приховують звіти та не приховують статистику. Наприклад, що збільшуються покупки в інтернетах, збільшується безготівкова оплата. Далі послухаємо про пенсії. Чи виплачуються вони вчасно для мешканців Дніпропетровщини і кому чекати на підвищення, розповідає Наталя Корнійчук, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в області. На сьогоднішній день у нас станом на серпень місяць на обліку в органах Пенсійного фонду в області знаходиться 890 тисяч. З них практично 38 тисяч – це військові пенсіонери, тобто ті, які в свою чергу працювали, служили в правоохоронних органах. І на сьогоднішній день також обліковуються в Пенсійному фонді України. Розмір пенсійної виплати складає майже 5 тисяч. І якщо говорити про середній розмір по Україні, порівнювати, то середній розмір у нас в області практично на 550 гривень більше, ніж по інших регіонах. На сьогоднішній день змін саме в графіку виплати пенсій не відбулося. Тобто, як і до початку бойових дій, початку війни, так і на сьогоднішній день у нас виплата пенсій проводиться згідно тих дат, які визначені в законодавстві. Тобто, виплатний період складається з 4 до 25 числа кожного місяця. Фінансування пенсійних виплат проводиться щоденно, проводиться своєчасно. У нас пенсіонери за бажання можуть отримувати пенсію або через поштове відділення, або через банківські установи. Тому ті пенсіонери, які отримують пенсію через банківські установи, виплата пенсії профінансована з 4 по 16 число і через поштове відділення з 4 по 18. Буде продовжуватись фінансування і так до 25 числа. Пенсія, звісно, призначається за наявності необхідних умов. Є пенсії по інвалідності, в разі втрати годувальника пенсії за віком. Зупинюсь на пенсіях за віком. Коли ми призначаємо пенсію, є відповідні показники, які враховуються при визначенні розміру пенсії. Це і коефіцієнт страхового стажу, це коефіцієнт заробітної плати, це показник середньої заробітної плати по Україні за попередні 3 роки, який враховується при призначенні пенсії. Але ж, звісно, коли призначається пенсія, в подальшому можуть бути обставини, які ведуть і до збільшення розміру пенсії. По-перше, це може бути, якщо пенсіонер працює, перерахунок пенсії як працюючим пенсіонерам, де практично кожні 2 роки проводиться такий перерахунок. Це в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму, коли законом про державний бюджет України на кожний рік визначаються певні розміри прожиткового мінімуму, і в пенсійному законодавстві є дуже багато пенсійних виплат, які залежать від розміру
сектору прожиткового мінімуму, тому проводяться відповідні такі автоматизовані перерахунки. Змінюватися розмір пенсії може і при звільненні самого пенсіонера, оскільки є відповідні, наприклад, перерахунки, які проводяться тільки непрацюючим пенсіонерам, а працюючі не мають права на таке підвищення. Це також може бути і перехід з виду на вид, наприклад, призначена пенсія по інвалідності, згодом набуває пенсіонер право на пенсію за віком, також змінюється і вид пенсії, і розмір пенсійної виплати. І, крім того, також є і індексація пенсійних виплат на сьогоднішній день існує, тому у зв'язку з індексацією також проводиться збільшення пенсійних виплат. Індексація пенсійних виплат на сьогоднішній день проводиться з 1 березня кожного року. Тому останній перерахунок індексація проводилася з 1 березня 2022 року. Звісно, що наступний такий перерахунок індексація буде проводитись з 1 березня наступного року, 2023. Для того, щоб провести такий перерахунок, також приймається відповідне рішення Кабінету міністрів, це постанова, якою визначається відповідний коефіцієнт індексації, на який збільшується не сама пенсія, а саме показник середньої заробітної плати, з якої вона розраховується. В цьому році такий показник складав 1,14, тобто такий коефіцієнт індексації. В наступному році, звісно, що буде прийнятий відповідний нормативний документ, буде проводитись індексація, як це визначено в законодавстві. На сьогоднішній день існує як стаціонарний прийом, тобто особисте звернення пенсіонера до органів пенсійного фонду, до сервісного центру. Пенсіонер звернутися може і дистанційно, наприклад, через веб-портал пенсійного фонду. Крім того, у нас на сьогоднішній день, якщо говорити про особисте звернення, то на сьогодні у нас пенсіонер може звернутися до будь-якого сервісного центру, незалежно від місця реєстрації, тобто за місцем знаходження. Наприклад, зареєстрований в Дніпропетровській області, але знаходиться, наприклад, в Києві, в Київській області, у Львівській, він може звернутися до будь-якого сервісного центру на території тієї області, надати документи для призначення пенсії і надати заяву на перерахунок пенсії і для вирішення необхідних інших питань. Дистанційно теж можна звернутися через веб-портал пенсійного фонду. Для цього необхідно мати особистий кабінет через електронний підпис, це оформлюється, і таким чином подати і документи для призначення пенсії, і всі ж послуги, ті ж самі, які і особисто, тобто можна подати і заяву на перерахунок пенсії. Через веб-портал пенсійного фонду також можна і надати для оцифрування трудову книжку паперову, тобто для переведення її в електронний формат. Тобто, можливо, і особисте звернення, і дистанційно. Існує мобільний застосунок, також ті ж функції можливо виконати і через завантаження, через телефон. На сьогоднішній день нас станом на серпень знаходиться на обліку 28 тисяч пенсіонерів внутрішньопереміщених осіб, але це кількість пенсіонерів, яка стала на облік до нас або вже надавала документи для призначення пенсії, починаючи з 2014 року. В цій кількості майже з 28,5 тисяч 420 осіб станом на 1 серпня, які, маючи статус внутрішньопереміщеної особи, звернули до органів пенсійного фонду в області, починаючи з 24 лютого, тобто з початку війни. Для призначення пенсій немає якихось особливостей. Для внутрішньопереміщеної особи, звичайно, основним документом є довідка, яка говорить про статус внутрішньопереміщеної особи, а весь пакет документів, який необхідний для призначення пенсії за віком, він такий же, як і для пенсіонерів, які не мають такого статусу, які зареєстровані на території області. Це, звісно, в першу чергу документи, які підтверджують особистість, особу, це документи про трудовий стаж, це дані ті, які у нас є в базі персоніфікованого обліку, починаючи з 2000 року. Тобто, якби той комплект документів, який необхідний для призначення пенсії,
він такий же, як для всіх, і пенсія призначається на тих же умовах, як і іншим пенсіонерам. Я вже назвала цифру, що в нас в області на 550 гривень середній розмір пенсії більший, ніж по Україні. І якщо брати, ми ж говорили, 28 тисяч, це ті пенсіонери, які стали на облік, починаючи з 2014 року. Звісно, розмір пенсії залежить в першу чергу від заробітної плати. Ми розуміємо про промисловість, яка була на території тих областей, які на сьогодні тимчасово окуповані, Донецька, Луганська. Тому, звісно, дещо і більший розмір пенсії у переселенців. Звичайно, може звернутися будь-яка особа, оскільки я уже говорила про те, що у нас екстериторіальний принцип призначення пенсії і звернення незалежно від місця проживання для отримання будь-яких послуг, які надає пенсійний фонд. Так, якщо говорити про період з 24 лютого, я назвала цифру 420, це внутрішньо переселених осіб, які мають такий статус, звернулися до нас. А взагалі, за цей період до нас звернулося більше 28 тисяч саме жителів тих регіонів, які переїхали на інші території, і вони зверталися з різними питаннями. Це і питання призначення пенсії, це і питання перерахунків пенсії, це питання і переведення пенсійних виплат, наприклад, з пошти на банківську установу, і отримання відповідних довідок і про розмір пенсії, і про перебування на обліку, і отримання саме інформації із даних реєстру застрахованих осіб. І якщо на самому початку, квітні, травні, таких осіб щоденно зверталося там до 500-600, то уже протягом останнього часу така кількість дещо зменшилася, трошки більше 200 щоденно. Це була Наталя Корнійчук, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в області. А я нагадаю, що ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».